У Широківській громаді у поля вивели перші одиниці техніки, аби підготувати угіддя до майбутньої роботи. На задньому фоні ми бачимо сіялку. Позаду ми бачимо сівалку пропашну, котрою, напевно, зі дня на день розпочнемо посівну у цьому році. Будемо сіяти горох та різні культури. Соняшник трохи згодом. Намагаємося працювати, як і у попередні роки. Будемо робити все, що від нас залежить. Головний агроном сільськогосподарського підприємства Анатолій Авраменко каже, наразі погода, як ніколи, сприяє підготовчим роботам до посівної. Погодні умови складуються добре. Подальшому ми чекаємо обробітку ґрунту під посів кукурудзи і підкормку озимого ячменя касам. На складах виробничі установи достатня кількість зернових, аби забезпечити потреби місцевого населення, каже директор сільськогосподарського підприємства Роман Тарасевич. Хочу зразу всіх заспокоїти, голод відміняється. Хочу всіх відразу заспокоїти, голод відміняється. Нічого такого не буде, все добре. Наразі через минулорічний рекордний врожай зернових, то, мабуть, відсотків 70 продукції, котру ми виростили торік, залишилась на складах. Ми її не реалізовували та тримали до кращих цін. Щодо майбутньої продукції, то скажу, що особливих проблем ми наразі не бачимо. Все буде також добре. Роман Тарасевич оцінює готовність підприємства до посівної кампанії на 80%. Сімена у нас закуплені. Насіння у нас закуплено ще з осені у повному обсязі. Це що стосується кукурудзи, соняшника, гороху. Все 100% закупили. І з пальним є невеликі проблеми із логістикою. Але на посівну кампанію вистачить 100%. Тому і не хвилюємося. Працюємо у звичному режимі, незважаючи на те, що поруч ведуться активні бойові дії. Це нас не зупиняє. Паніки ні у кого немає, тому всіх також закликаємо заспокоїтись та працювати. Наразі посівна кампанія розпочата лише у Запорізькому районі області, повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Новини на Суспільному. Запоріжжя.